Незважаючи на дуже складний економічний стан і різні думки формування бюджету, ми в бюджети заклали норму для безкоштовного харчування дітей в навчальних класах. Зараз ми знаходимося в одній з таких шкіл. Хочу підкреслити те, що зараз більше 106 тисяч дітей в київських школах отримують безкоштовні сніданки та обіди. Діти соціально незахищених сімей, не тільки навчальних, а на всьому курсі навчання до 11 класів отримують безкоштовне харчування. 8 гривень коштує обід чи сніданок в школах, 10 гривень коштує для тих дітей, хто вже купує сніданки чи обіди. І батьки, і діти в більшості задоволені якостю. Є побажання, щоб більше фруктів було, є побажання, щоб раціон частіше змінювався. Ми чули про те, що в минулі роки було зловживання на закупівлях, було зловживання на тендерах. Зараз ми робимо все прозоро. Більш того, громадські організації, батьки контролюють, щоб закупівля продуктів була якісна. Більш того, в КМДА центр моніторингу та аудиту контролюють, щоб ніяких зловживань, що стосується харчування дітей, не було. Ну, як це? Вам подобається? Так. Смачно чи ні? Так. А що ви хотіли б ще? Ну, я знаю, що морозиво кожен хоче. І блін. І блін. Я спробую. Ну що, смачного? Як вам подобається? Зараз я також спробую. Я сьогодні вже поснідав, але це так зване тестування. Краще прийти самому, краще один раз спробувати, ніж 100 разів чути про це. Ну, одне хочу сказати, діти, але скажіть, будь ласка, сьогодні краще, ніж кожен ранок, такі ж саме? Так, кожен день смачно. Сьогодні немає на якого вичищення. Тобто діти кажуть об'єктивно, що нема такого, що Кличко приїжджає і зробили щось таке цікаве. Бачите, кажуть, що кожен день так смачно буде. Є хтось з вас незадоволений? Як якось сніданка, чи обід, чи ви слуга на формі, чи щось. Нема таких? А бажання є у вас щось вам таке? Ні. Що? Морозиво? Ну, я хотів би, щоб давали картошку. Картошку? А що, вам картоплю не дають? Ні, дають. Добре, я зараз поспілкую, щоб вам картоплю давали частіше. Добре, діти. Ну що, ваше ключове завдання знаєте яке? Да. Зараз гарно їсти, а потім гарно вчитись. Запам'ятали? Да. І маму з папою слухати.